партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 28 серпня Тернопіль святкує свій день народження. Заснований 1540 року Яном Тарновським, Тернопіль був і залишається одним із трьох центрів історичного регіону Галичина. Яку ж погоду у цей день прогнозують тернопільські синоптики, слухаємо тернополян. Добрий день! 28 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ, вранці – слабкий туман. Температура повітря вночі – 8-13 градусів тепла, а вдень – 20-25 тепла. У Тернополі 28 серпня також чергуватиметься сонячна та хмарна погода. Вночі буде без опадів, вдень короткочасний дощ, вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 9-11 градусів, вдень 20-22 градусів тепла. 28 серпня християни святкують День Успіння Пресвятої Богородиці. У цей день Діва Марія залишила своє земне життя, а її тіло та душу Ісус Христос забрав на небо. Я ж бажаю вам гарних свят і гарного настрою. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.